Вітаю вас в ефірі Суспільного. Буковини. Інформаційний випуск новин. У студії працюють ведуча Алла Подлясна та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. У Чернівцях дитячі садочки відновлюватимуть роботу поступово. Спочатку пропонують відкрити лише 6. Про це в коментарі Суспільному Буковини сказав начальник міського управління освіти Сергій Мартинюк. За його словами, першими можуть відновити роботу садочки номер 9, 10, 25, 30, 41 та 44. Рішення щодо відкриття дошкільних навчальних закладів має прийняти міська комісія з надзвичайних ситуацій. Попередньо зібравши інформацію від батьків про потенційне відвідування дошкільних навчальних закладів, коли вони відкриються, в першу чергу будемо відкривати ті, де є найбільший попит. Будемо пробувати так, щоб воно розташувалося по всьому місту. Україна освіти буде пропонувати тиждень подивитися, відслідкувати, відмоніторити ту ситуацію. І тоді на наступний тиждень, з наступного понеділка, будемо пропонувати відкривати наступні заклади. У Чернівцях розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. На неї зареєструвалися понад 150 випускників шкіл. Про це в коментарі Суспільному Буковини сказала завідувачка відділу обласного центру якості освіти Любов Якименко. За її словами, тестування проведуть з кожного предмету, окрім фізики, хімії, французької та німецької мов, на які не зареєструвались випускники. Додаткове ЗНО з математики склали 17 абітурієнтів. Його проводять для тих, хто не зміг зареєструватись на основну сесію, хворів або не міг дістатись до пункту тестування через паводок. Причина в тому, що я не змогла приїхати на іспити, тому що в мене змило дороги, я сама з горів і не мала як дістатися. Я взагалі не могла виїхати. З дому я не могла ні вийти, ні виїхати. Захворів я перед тестуванням 2 дні. Рано встаю, і температура зразу 40, і поїхали зразу у лікарню. Лікарство, антибіотики, це все. Прохворів я тиждень, ще тиждень обсервації. Недуга пройшла, що хоч інший ЗНО здав. На математику, зокрема, діти зареєструвалися ті, що мали температуру. В нас троє дітей на математиці виявило. В Вижницькому районі, Путильському районі кілька дітей не могли добратися до пункту тестування. Знести конструкцію у формі склянки біля однієї з кав'ярень на проспекті Незалежності у Чернівцях вимагає управління контролю за благоустроєм. Керівник управління Ярослав Городинський каже, підприємець встановив її самовільно. Також не отримав дозвіл на розміщення реклами на ній. Його оштрафували та вручили припис, у якому вимагають демонтувати споруду. Він його не виконав. За невиконання цього припису буквально на днях, 24 липня, було складено вже протокол за невиконання припису, який буде направлено на адміністративну комісію населеного пункту, де він проживає, після винесення постанови. Визнання його винним і притягнення до відповідальності нашим підрозділом буде направлено всі матеріали до департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин для підготовки проекту рішення комісії щодо примусового знесення цієї рекламної конструкції. Підприємець Іван Пантелейчук каже, не встиг підготувати документи на встановлення конструкції до відкриття кав'ярні. Після того, як отримав припис, забрав рекламу з металевої склянки. За його словами, подав документи в департамент містобудівного комплексу та земельних відносин, щоб отримати дозвіл на конструкцію. На Буковині зростає добова кількість інфікованих COVID-19, втім, в межах норми. Про це Суспільному Буковини сказала санітарна лікарка області Наталія Гопко. За її словами, коливання є нормальним та не свідчить про погіршення ситуації з поширенням інфекції. Водночас додає, що зростання пов'язане з тим, що буковинці нехтують карантином. За минулу добу в області лабораторно підтвердили 58 нових випадків інфікування. Водночас 85 людей одужали. Лабораторний центр дослідив майже 500 чи зразків аналізів. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 5692 випадки інфікування COVID-19. Понад 4 тисячі людей одужали, 216 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах області. За минулу добу в області помер один пацієнт з COVID-19. Жителю Чернівців був 81 рік. Він мав двобічну пневмонію та гостре порушення мозкового кровообігу. У лікарнях області перебуває понад 260 людей з коронавірусом та підозрою, з них 25 у реанімаціях.
Ради в укрупнених районах та обмеження для самовисуванців. На місцевих виборах у жовтні голосування відбудеться за новими правилами. Ми розпитали про них у громадського омбудсмена з захисту виборчих прав області Василя Купіну та розповідаємо, що зміниться. На місцевих виборах оберуть депутатів міських, сільських, районних та обласних рад, а також сільських голів та мерів. Кожен виборець отримає 4 бюлетені. Якщо у вашій громаді живе до 10 тисяч виборців, ви зможете обрати головою як представника партії, так і самовисуванця, наприклад, в Новодністровську. Втім, якщо кількість виборців більша, діятиме лише партійна система, наприклад, на виборах голови Сторожинецької ОТГ або мера Чернівців. Якщо ви живете в громаді з кількістю виборців до 10 тисяч, ви зможете проголосувати за конкретного депутата до сільської або міської ради, незалежно від того, висувається він від партії чи як самовисуванець. Якщо ж ви голосуєте в громаді, де понад 10 тисяч виборців, ви обиратимете партію, а також кандидата від цієї партії із запропонованого переліку. Чим більше кандидат від партії отримає голосів, тим вища ймовірність, що він опиниться в раді. Втім, це буде залежати від загального результату партії. Після укрупнення районів ви голосуватимете за партії та кандидатів до новоутвореної районної ради, тобто не Глибоцької чи Кіцманської, а Чернівецької. За депутатів обласної ради голосування не змінюється. На місцевих виборах можна голосувати за зміненою виборчою адресою. До 9 вересня ви можете подати заяву до Державного реєстру виборців та голосувати за адресою, за якою ви проживаєте, а не прописані. Для цього не потрібно подавати документи, що посвідчують нове місце проживання, як цього вимагали раніше. У Чернівцях волонтери молодіжної організації «Будуємо Україну разом» ремонтують дитячу кімнату в квартирі, в якій бабуся сама виховує 4 онуків та правнука. Детальніше дивіться в сюжеті Ірини Капуш. Я очищаю двері від лишнього напилення, які здійснили майстри, тому що ми активісти-волонтери, а не професійні будівельники, і в нас стаються конфузи. Ми забули оббити скотчем двері. Волонтер Вадим Ткач другий день допомагає ремонтувати дитячу кімнату в одній з чернівецьких квартир. Каже, спочатку вирівнюють та погрунтують стіни, потім фарбуватимуть їх у блакитний. Ми нещодавно почали і до фінішу ще потрібно трохи дійти. У мене зараз більше вільного часу, чим раніше було, і якби його можна інвестувати грамотно, правильно. Це не тільки час, коли я просто допомагаю, да? Це час, коли я провожу з друзями. Мені подобається думати, що цим самим, в цей самий момент я борюся з людською байдужістю. У мене є досвід на рахунок ремонту. Я допомагала бабусі. Я більш-менш розумію, так штукатурити, ґрунтувати. Ось. Для мене це, здається, дуже легко. Квартира належить Людмилі Нецвітаєвій. Вона живе тут разом з 4 онуками та правнуком, яких виховує самостійно. Така можливість з'явилася. Волонтери, і я дуже рада цьому. І тому я вирішила перш за все привести кімнату в порядок для дітей. Тут повинно бути все дуже гарно. Хлопчики будуть тут. Тут у нас є парта, де вони зможуть уроки робити. І є можливість гратися в настольні ігри, в мілкі всякі ігри. Тобто це буде дитяча кімната. В кімнаті планують намалювати картину. Щодо ескізу радили з дітьми, каже координаторка БУРУ в Чернівцях. От такий малюнок ми плануємо зробити. Це як історія маленького принца. Буде зображений сам маленький принц, ліхтарник тут теж є. Тут така космічна тематика, планети, зірки і, в принципі, тут ще є маленького принца Троянда. За словами Ольги Дякунюк, організація «Бури» разом з місцевими волонтерами допомагає відновлювати житло сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, та військовим. Ірина Капуш, Володимир Дорош, новини на Суспільному. Наразі це всі новини. До зустрічі в ефірі.